Друзі, то є Владзьо, король монологів з Тернополя. Я просто трішки пролонгую тему свого дня народження, знаєте, ну коли тобі 35, це все-таки свято, і його не можна оминути. І тому я вирішив трішки відсвяткувати своїми друзями. Я запросив тільки найближче оточення, чоловік 25. І до мене на день народження прийшли всі з подарунками. Єдина людина, яка прийшла до мене на день народження без подарунку, то був Владзьо. І я вважаю, що це, ну, я не знаю, абсолютна вершина глупості прийти без подарунку на день народження до людини, яка платить тобі зарплату. Слухайте, ну як би там не було, нашого Владзя на днях так само день народження. І теж ювілей. Владзьові стукає 40, панове. І Владзьо так само запросив мене на день народження, і чесно вам скажу, я не збираюся йти туди з подарунком. Я збираюся зараз розставити всі крапки над «і» у нашому батлі смішних новин, який відбудеться зараз. Давайте зробимо таким чином. Якщо я зараз читаю жарти смішніші, ніж у Владзя, а в кого вони були смішніші в кінці блоку, ви визначаєте своїми оплесками, то завтра... Я беру Владзя, ми їдемо в салон Вілерой Бош, і Владзо купує мені сервіз за $3000. Якщо Владзо читає жарти смішніші, ніж я, то завтра ми з Владзом їдемо на Борщаговку, знаходимо магазин «Все по 8 гривень», і я купляю йому той магазин. Я думаю, що буде справедливо, чи не так? Поїхали! Новини від Варіяти Шоу! Коли в директора кінотеатру родилася дитина, то її хрестили о 12-й, о 14-й, о 16-й годині і в 3D. Лікарі сказали Міші, що кожен стакан може бути останнім. Тому Міша на всі п'янки ходив в костюмі, з кашкетом і підв'язаною щелепою. Сірожа любив викурити сигаретку після сексу, тому пачки йому вистачало на 5-6 років. Сережа? Це таке ім'я просто тут, в карточці. Ладно. Син дуже хотів татуїровку, тому тато взяв ремня і набив йому на сраці орла. Оля 2 години робила міліровку, потім подивилась на результат, махнула рукою і таки побрила ноги. Цигани кидалися з дохлими воронами, бо дуже хотіли грати в Angry Birds. Грабіжник забіг в Ощадбанк і ледве лишився живий, бо бабульки подумали, що він лізе без черги. Внук подарував бабці iPad, вона вклеїла в нього фотографію і поставила в серванті. Галя поміняла свій статус ВКонтакті, але надпис в під'їзді то є надпис в під'їзді. Люди замітили, що хористи в церкві п'яні, коли ті заспівали священнику «Юра, прости, Юра, прощай». Діти Порошенка більше за все в житті мріють хоч раз попробувати шоколадку «Світоч». Це всі новини від Варіатів на сьогодні. Ну що, давайте міряти. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Ваші оплески тим жартам, які читав Владзьо. Король монологів з Тернополя є величність Владзьо. Слухайте. Чуйте, а скажіть мені чесно, от в мене були дуже класні жарти, в мене були смішні жарти. В нього теж, ну, трошки, але в мене були смішніші. Чому ви віддали йому перемогу? Вам що, його шкода чи що? Не шкодуйте того чоловіка, йому нічого не бракує. Я його люблю, Я люблю того чоловіка, не шкодуйте його. До речі, про любов, знаєте, я ще от якихось нещасних років 4 тому, якщо б ви мене запитали, що таке любов, я б не знав, як вам про це пояснити. Тому що от мене часом хтось питає: Сергій, що таке любов? А я як собака. Я то відчуваю, пояснити не можу. І знову ж таки, вибачте за повторення, мій малий, якому на той момент було 5 років, відкрив мені очі на поняття, що таке любов. На той момент він ще ходив у садочок, і в нас була така дуже гарна ситуація, дуже кумедна. В групі було 4 дівчинки, яким подобався мій син. Софійка, Соня, Аміна і Мирося. Вони були розкішні, вони були золоті ті дівчатка, і це було так потішно, коли ти приїжджаєш за дитиною в садочок, заходиш в групу, стоїть дівчинка, така, знаєте, в платтячку, отак крутиться і каже тобі: а ваш Дмитрик такий класний. А ви, жінки, розумієте, ви ж всі одинакові. Вам що 5, що 25, що 75. Ви, коли любите, у вас очей нема. Там з очей масло тече просто. Вона каже: ваш Дмитрик такий класний. Я кажу: чого, сонечко? Вона каже: а він нас постійно смішить. Ну, старий Притула тішиться, я думаю: ну а що ви хотіли? Моя дитина, я розумію, що мій син. Але апофеоз цього любовного п'ятикутника, я б навіть сказав, цієї любовної пентаграми, трапився тоді, коли одна з дівчаток підійшла до мого малого і сказала: Діма, пора определятись. 5-річна дівчинка сказала: Діма, пора определятись. Ну і вихователька Леся Михайлівна розказує мені про ту ситуацію. І я їду з садочку з малим в машині, я за кермом, він там в тому своєму кріселку підперезаний. Я завжди своїм сином говорю, як старшим чоловіком, я йому кажу: Дмитро, чоловіче, тобі 5 років. Ти не маєш права морочити голову 4 дівкам одночасно. Це вже після 20, чоловіче. Я кажу: ти якось, ну, визначся, котра тобі подобається більше, і з нею дружи. А в мого малого бувають такі, знаєте, приступи меланхолії, коли він їде в тому кріслі, дивиться в вікно, а там повз нього проносяться будинки, ліхтарі, дерева, і малий так дивиться в те вікно і такий: не знаю, не знаю, не знаю. Каже мені: тату, я люблю їх всіх одинаково. Я знову розумію, що мій син. Але якось пройшло після того, може, місяців 2, може 3, я вже не пам'ятаю, ми знову їдемо з Дмитром з садочку, я за кермом, музика грає, дитина позаду, настрій прекрасний, і тут мені в спину фраза: тату, я люблю Миросю. Я, аварійка, припаркувався, розвертаюсь до малого, кажу: Дмитро, а як ти зрозумів, що ти любиш саме Миросю? Дмитро, з чого ти зрозумів, що Мирося то і є любов? І мій малий каже: тату, я роблю все, що вона хоче. Виявляється, все геніальне лежить на поверхні.